Через війну не всі діти матимуть змогу піти до рідної школи. Але в закладах освіти Уманської громади розпочинається новий навчальний рік традиційно – урочистим зібранням. Учні підготували святкові програми. Цього дня школярам бажали, щоб цей рік відкривав для них нові кордони до успіху, щоб було вчитися легко, підкорювати намічені вершини, не сумніватися в собі і поповнювати свою скарбничку гідними перемогами. Я хочу привітати вас з початком нового навчального 2023-2024 року. З Днем знань! Я хочу побажати вам всім міцного-міцного здоров'я, безмежного бажання до навчання, отримання нових знань, впевненості в собі, наполегливості і підтримку, звичайно, від ваших вчителів і батьків. Вчителям витримки, бажання давати гарні знання, любити своїх учнів як своїх рідних дітей, батькам вірити в своїх дітей, бо це наше майбутнє, це наша Україна. Я хочу подякувати всім військовим сьогодні за те, що ми маємо змогу робити ремонтні роботи, щоб нашим дітям було комфортно навчатися, щоб їм було де здобувати знання, щоб вони мали змогу відвідувати школи. В гарну, добру путь, дорогі діти. І хочу сказати, що ми, як міська влада, я, як міський голова, депутати нашої міської ради, виконавчий комітет, готові і надалі підтримувати наші заклади освіти, зміцнювати їхню матеріально-технічну базу і робити комфортним навчання наших дітей. Підтримуємо наші Збройні Сили України, віримо в перемогу. Слава Україні! Як тебе звати? Аліна. Скільки тобі років? 6. А для чого ти йдеш у школу? Щоб вчитися. А ти знаєш букви, цифри? Ага. Ти з бажанням йдеш до школи? Угу. На що ти сподіваєшся? Сподіваюся, щоб війна закінчилась. Мене Ваня. Ванечка, скільки тобі років? 6. Ти йдеш до першого класу? Да. А для чого ти йдеш до школи взагалі? Ну, щоб вчитися там. А коли ти вивчишся, що тобі це дасть? Що я буду розумним там. Мене звати Іза, я йду в перший клас. Для чого? Для того, щоб навчитися читати і писати. Ким в майбутньому будеш? Думаю, що буду поваром. А для чого ти йдеш в школу? Щоб бути розумним. А ким ти будеш, коли виростеш? Поліцейським. Іванка. А для чого ти в школу прийшла? Щоб вчитися, бути розумною, співати, малювати. А ким будеш, коли виростеш? Боєм і співіцею. Катя. А для чого ти йдеш вчитися в школу? Щоб бути розумною, уміти щось робити. Я хочу стати школяркою і хочу, щоб в мене були діти. Потом. Я хочу стати гімнастикою займатися. Дякую. А тебе як звати? Рома. А для чого ти йдеш в школу? Щоб багато знати. Ким станеш? Стану поліцейським. Будеш охороняти нас, так? Так. На завершення для всіх школярів пролунав традиційний перший дзвінок. Хай навчання йде нам легко, хай знанням немає край. Почалася довга стежка, перший дзвоник залунай! Також у навчальних закладах були встановлені вже традиційні скриньки для благодійних коштів на потреби ЗСУ. Рано ранесенько встану, як ніколи. Зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник перший.
перший дзвоник пролунає. Переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку.